Блін, така спека, блін, наче в Африці. Блять, Артеон, а не хуй пойми що. Хочеться гень дати. Та яка там реклама? Вся срака в милі. Міняємо ракурс. Хто бухав вчора? Або... Вирубай. Туди-сюди, там дрістерик. Я сподіваюся, власник не буде дивитись огляд. Спокійно. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді оновлений американський Volkswagen Arteon. Ми детально розглянемо, що це за автомобіль, для кого він та які переваги або недоліки може привнести в життя власника, який вирішить його купити тут в Україні або пригнати напряму з Америки. По традиції почнемо з технічних характеристик. Але для початку я хочу сказати тим, хто не знає, що модель Arteon – це нащадок легендарного Volkswagen Passat CC, який, незважаючи на свій поважний вік, ще й досі приваблює багато поглядів оточуючих. Але повернемося до нашого автомобіля. Він у нас 2023 модельного року. І це означає, що він суттєво відрізняється по технічній частині від таких же американських Volkswagen Arteon, але які випускалися в попередні модельні роки. Двигун у нас тут 2-літровий турбобензиновий 4-циліндровий покоління EA38 четвертої генерації, який вже має 300 кінських сил. Точно такий же мотор встановлювався на знаменитий Volkswagen Golf R. А ось американські Volkswagen Arteon попередніх модельних років, вони мали максимальну потужність 268 кінських сил. По кузову для Америки Arteon, так як і по двигуну, був безальтернативним – ліфтбек. Але як багато хто з вас знає, в Європі тій же для дідів існував дизель в кузові Shooting Brake. Кузов Shooting Brake – це такий собі універсал, тобто ви отримуєте спортивний, сучасний, красивий автомобіль, але якщо вам необхідно буде перевезти картопельку, мішочок другий з села в місто, то він також може виконати цю задачу. Але і кузов ліфтбек також непогано в себе вміщує, ми пізніше подивимося про його потенціал. Коробка перемикання передач в нашому автомобілі 7-ступенева мокра DSG DQ381, яка вважається досить надійною та високоефективною. А ось знову ж таки для американських Volkswagen Arteon в попередніх модельних роках безальтернативно була доступна тільки 8-ступенева автомат. Привід у нас в цьому автомобілі повний 4Motion, але для комплектації SE йшов тільки привід на передні колеса. Підвізка у нас незалежна з функцією DCC, що означає, що у нас є адаптивні амортизатори, які ви можете налаштувати шляхом вибору параметру їх роботи через бортовий комп'ютер. Комфортний, спортивний режим і тому подібне. Також в нашому автомобілі виконана функція XDS для більш кращого проходження поворотів. Це така собі імітація механічного блокування диференціалу, яка здійснюється за рахунок блока АБС, який підгальмовує внутрішнє колесо, коли ви знаходитеся в повороті, і таким чином автомобіль наче якби вкручується в поворот. Досить цікава функція, тому що вона, по-перше, дає більше безпеки при таких ситуаціях, а по-друге, зовсім інше відчуття, якщо ви хочете якось активно або спортивно покерувати вашим автомобілем. Кермова рейка в нашому автомобілі з електропідсилювачем керма та системою Servotronic, що означає, що на місці кермо у вас крутиться досить легко, а під час швидкості воно стає важчим. Розгін з 0 до першої сотні для повнопривідної версії такого Arteon за заявою заводу-виробника складає близько 5 секунд. Перейдемо тепер до огляду зовнішнього вигляду та асистентів. У 2023 модельному році для американського ринку Arteon мав 3 основні комплектації, але всі вони були з пакетом Airline. Наш автомобіль в максимальній комплектації Cell Premium Airline. І по заводу він комплектувався оригінальними 20-дюймовими легкосплавними колісними дисками, але власник не витерпів лихої долі наших українських доріг і перевзувся на більш практичніший 17-й діаметр з відповідною висотою профіля. В іншому варто відзначити, що фари у нас Full LED з автосвітлом, з автоматичним коректором їх положення, а також додатково у нас в решітці гриль присутній так званий Light Bar. Тобто це додаткові такі підсвічуючі лінії, які дуже цікаво виглядають і надають додаткового шарму екстер'єру. По заднім ліхтарям у нас також вони повністю LED, а на даху ви можете бачити великий панорамний сувний люк. По функціям ця тачка зафарширована в кращих традиціях, а платформа MQB дозволяє отримати цікаві фішечки.
такі як адаптивний круїз-контроль, парктроніки спереду та ззаду, асистент автоматичного паркування, безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою, автохолд, відкриття багажника помахом ноги під заднім бампером Easy Open. Також багажник у нас має електропривід, закривається і відкривається шляхом натискання на кнопку в багажнику або, можливо, з ключа. Також у нас є дистанційний запуск двигуна з брелка ключів, що дуже класно в літній або зимовий період для того, щоб підготувати тачку до вашого прибуття в салон. Також в автомобілі є функція утримання автомобіля в смузі руху, попередження про можливе фронтальне зіткнення, а також зіткнення під час руху з заднім ходом. Кришки дзеркал у нас мають в корпусах індикацію сліпих зон. До речі, самі зовнішні дзеркала заднього огляду у нас мають повторювачі поворотників, підігрів, електрорегулювання та електроскладання. А водійське дзеркало та також дзеркало заднього огляду в салоні має ще додаткову функцію автозатемнення. Незрозуміло, чому вони не поширили цю функцію на праве пасажирське дзеркало, але тим не менше, є те, що є. Всередині ми бачимо ще більше автомобільного мистецтва. Сидіння у нас виконані з натуральної шкіри напа з перфорацією. Також варто відзначити, що передні сидіння у нас з електроприводами їх регулювання по 12 позиціях. Водійське сидіння має функцію пам'яті його положення, а також функцію пам'яті положення зовнішніх дзеркал заднього огляду. В нашій комплектації додатково водійське сидіння має функцію масажу. І окремо, вже закінчуючи про переднє сидіння, також необхідно відзначити, що в нашій комплектації, окрім стандартного підігріва передніх сидінь, є ще функція вентиляції, що дуже актуально, коли ми перебуваємо сьогодні в такому жаркому, спекотному літі в Україні. В іншому варто відзначити, що автомобіль всередині дуже технологічний. Ми маємо шкіряне кермо з перфорацією, всі кнопки у нас майже виконані в сенсорі, окрім кнопок на панелі селектора перемикання коробки передач. У нас посередині, де бортовий комп'ютер, є великий кокпіт віртуальний розміром 10,25 дюйма, трьохзонний клімат-контроль, безпровідна зарядка, камера заднього огляду, звісно, а також цікава ембієнт-підсвітка контурна всередині автомобіля. Особливо ввечері, в вечірній час доби, дуже гарно в автомобілі перебувати і дуже гарно воно виконано. По мультимедії у нас головний пристрій – це MIP 3 Discovery Media з підтримкою навігації, Apple CarPlay, Android Auto. По аудіосистемі наша комплектація обладнана преміальною топовою аудіосистемою Harman Kardon на 12 аудіоточок, сабвуфером в багажнику, а також 12-канальним підсилювачем потужністю 700 Вт. Грає дуже солідно. Перемістившись на задній ряд сидінь, хочу одразу перевести якісь паралелі з попередником, а саме Passat CC або просто Volkswagen CC. Бо багато хто ставить за докір саме CC-шці, що у неї скошений такий кузов і там немає прям місця позаду. Але, чесно кажучи, я знімав огляди не раз на CC-шку і сильного дискомфорту по цьому я не бачу. Тим не менше, якщо ми кажемо за Arteon, який також в схожому кузові виконаний, йде таке скошення трішки даху, то я можу сказати, що тут дуже багато місця. Незважаючи на те, що у нас є якби панорамний великий люк, тим не менше дах у нас досить високо і у вас не буде якогось дискомфорту, звичайно, якщо ви там не 2,30 зросту. В іншому, що хочеться відмітити, місця тут досить багато. Дійсно, ногам тут вільно і я сижу сам за собою. В принципі, норм. Я ставлю 5 за цей салон, мені подобається. В нашій комплектації є додатково підігрів заднього ряду сидінь. Знову ж, це актуально, якщо ви возите, наприклад, зранку дітей маленьких і взимку, щоб їм не було дуже прохолодно на сидіннях, то можна підігрівати ці сидіння цією функцією. Як на мене, дуже зручно. Про третю зону клімат-контролю я сказав, вона є, вона також актуальна і вона дуже необхідна, особливо в спекотний період часу. В іншому, підлокітник у нас дуже широкий, на 3 стаканчики, в принципі, на 2 під американо і 1 під еспресо. Нікому не буде тісно, ви можете вдвох класти свої ручки, один одного не буде чіпати. Є у нас можливість доступу в багажник через підлокітник. Це дуже зручно, наприклад, якщо ви займаєтесь ремонтами або будівництвом, хоча не можу уявити, хто на Артеоні їздить за будівництвом. Але тим не менше, ви можете сюди або лижі покласти, або якісь плінтуса, або великий профіль, або, я не знаю, ну взагалі негабаритні вантажі ви можете легко перевозити. Тим не менше, для задніх пасажирів їдете ви кудись в Одесу на відпочинок, їм буде тут комфортно, відкрили собі доступ в багажник, взяли баночку пивка холодного і насолоджуєтесь на злобу дня водію, який не може розділити цю радість з вами в цей момент.
Тим не менше, я по салону, от що стосується заднього ряду сидіння, ставлю тверду п'ятірку. Мені все подобається, тим паче у нас Airline комплектація, у нас чорний дах, всі ці елементи підсвітки також чорні. Підсвітка загалом по колу у нас ледовська, і можу сказати, що шкіра дуже якісна. Я сказав, що вона перфорована напа. Це дійсно так, але перфорація у нас реалізована тільки попереду. Ну, відповідно, тому що є вентиляція для передніх сидінь, там вона має бути перфорована. Тут у нас вона гладенька, але тим не менше ми бачимо деякі пошкодження ще від попереднього життя цього автомобіля в Америці. Вони нікуди не дінуться, хіба що щось робити з ними професіонально. Але тим не менше вони не мають таких яскравих виражених пробоїн. Тобто вм'ятинки є, пошкодження є, але досить така вона стійка до цих моментів. Зараз пропоную вам ще подивитися, що там в багажнику, наскільки кузов ліфтбек дозволяє кайфувати. Як ви можете бачити, вихід з цієї машини, як і посадка, досить зручні і не треба комплексувати або турбуватися, що скошений дах вам буде якось щось вас обмежувати. Тим не менше, давайте поговоримо про багажник. Що у нас з багажником? По багажнику, як я вже сказав, у нас є функція Easy Open. Це ви робите такий помах під заднім бампером і автомобіль у вас відкриває багажник. Також кажу, що у нас є кнопочка для закриття, відкриття, дуже зручно. І, до речі, ця Easy Open повноцінна, не так, як в американському Passat, де тільки на відкриття працює. Ну, звісно, у нас електропривід повноцінний, тому і ви їх закрити можете отак і відійшовши. Автомобіль щитує дистанцію від вашої відстані і закриває, в принципі, автомобіль. Дуже зручно, коли у вас зайняті руки, але тим не менше, давайте повернемося до огляду нашого багажника. Багажник у нас досить місткий, це ліфтбек, знову ж таки, у вас не буде проблеми з верхньою полкою, коли ви щось габаритне, якусь коробочку хочете засунути в багажник, а вам не дає ваш, скажімо так, кузов. Тут цього нема. У нас є шторочка, яка, в принципі, можна поличку цю прибрати, і у вас, ну, по суті, ви можете заходити сюди повноцінно, отак ногами стати і зайти. Багажник дуже об'ємний, по цьому питань нема. Я ж кажу, якщо хтось переживає, що йому не вистачає кузова Shooting Brake в Америці, то можете не хвилюватися. Цей багажник досить місткий і він виконує ваші, скажімо так, потреби в той же картошечці або перевезенні якихось габаритних грузів. Зараз варто проговорити про те, які недоліки можуть вас спіткати, якщо ви вирішите взяти цей автомобіль. Загалом болячки залишились ті ж самі старі для цього покоління двигуна, що й колись для попередника. І вони досить непогано відомі ваговодам зі стажем, у яких був або є турбобензиновий двигун. По суті, це можливі протікання корпусу термостата, помпи, вихід з ладу паливного насоса високого тиску або форсунок через використання неякісного бензину. Це можливі проблеми з забрудненням впускних клапанів. Не так, що можливі, а вони обов'язково будуть, тому що це пряме впорскування. Далі це можливі випадки зі зносом масляного насосу та виходом з ладу елементів системи газорозподілу через використання оливи непідходящого допуску. Якщо ваш автомобіль в нормальному технічному стані і у вас немає по ньому проблем, то профілактичні рекомендації залишаються також тими ж старими, а це надійне та вчасне обслуговування. По суті, вам треба просто якісно відноситись до вашого автомобіля, що включає відсутність будь-якої економії на пальному, на автозапчастинах і регулярні та вчасні ТО. Тобто, якщо вам прийшов цей автомобіль з Америки і на ньому пробіг там всього 60 тисяч кілометрів, то обов'язково міняйте клапан вентиляції картерних газів, оскільки він по факту вже у вас не працює так, як це потрібно. Скільки вартують такі автомобілі в Україні? Ну, наприклад, якщо ми зараз відкриємо Авторіо, то по такому року комплектації не так уже багато пропозицій. Я загалом зараз на момент цього огляду знайшов всього дві. І якщо ми беремо даний модельний рік, комплектацію, незначний удар по США та пробіг невеликий, то ціна на них стартує від 30-35 тисяч доларів. І навіть якщо ви вирішите приганяти цей автомобіль напряму з Америки, то я не думаю, що вам вдасться значно зекономити, оскільки ставка на аукціоні на них дуже висока, незважаючи на удар. Потім вам треба його тут відновити, а кузовня на нього коштує дуже немало, тому що, по-перше, це досить свіжий автомобіль, по-друге, на розбірках їх дорого завозити масово і немає такого різноманіття, як по більш бюджетним
пропозиціям з той же Америки. Але тим не менше, якщо у вас є ці гроші, ви можете піти і придбати. Чесно кажучи, на мій погляд, якби в мене була така сума 30-35 тисяч доларів, і мені необхідно було купити сучасний, ефективний, продуктивний автомобіль, який ціна-якість, я б, напевно, подивився в сторону Audi A4 в кузові B9, свіженької, на комплектації Premium Plus, а може і Prestige, в повному приводі, з 2-літровим мотором, який надійний, гарно чіпується і дуже продуктивний. Тим не менше, кожному своє, і цей автомобіль має право на життя і має право на таку ціну, оскільки він гарний, він має гарну силову установку, гарну коробку перемикання передач, в ньому втілені всі можливі функції, які є в сучасних автомобілях. І він досить непогано привертає погляди оточуючих. Друзі, а зараз в кадрі з нами власник цього Артеону Ростислав. Ми йому задамо декілька питань про його враження від цього Артеона, про витрату пального і взагалом, чи задоволений він цим придбанням. Ростислав, привіт! Привіт! Поділись, будь ласка, з нами, з нашими підписниками, взагалі про цей автомобіль. Які в тебе від нього враження? Подобається динаміка, подобається комфорт, а трішечки не подобається відчуття від натискання на педалі, як акселератора, так і гальма. Трішечки проходить більше часу, ніж можна очікувати від 300 кінських сил за раптової необхідності, наприклад, змінити смугу руху. Також гальма трішечки гірше працюють на високих швидкостях, але загалом по місту і, скажімо так, до меж, які дозволені чинним законодавством, їх достатньо. Я в основному їжджу в комфорті, і саме в комфорті ось трішечки дивно, що 300 сил, скажімо так, не настільки жваво реагують на натискання. Тобто ти думаєш, як при такій потужності і в комфорті вона мала би більш краще себе проявляти в таких ситуаціях, коли треба прискоритись, десь вклинитись в ряду, так? Так. А скажи, будь ласка, скільки витрата в цьому Артеоні, реально, які твої режими їзди, де ти їздиш, там траса, місто, і скільки у тебе виходить? Дивився по бортовому комп'ютері. За тривалий час, а це 1500 кілометрів, він показує витрату пального 10,5 літра на 100 кілометрів. Тобто 10 літрів – це така середня змішаного циклу. Тобто траса, десь місто, різні динаміки, да, виходить? Приблизно так. Тобто досягти від цієї машини якоїсь низької витрати палива, можливо, теоретично і можна при їзді 70-80 км на годину. Але навіщо тоді брати такі я автомобілі? не думаю, що на такій машині хтось буде їздити 70-80. Тут вага, повний привід, потужність – це вже якби головні чинники, що витрата не буде маленькою. Але за рахунок того, що це останній з останніх поколінь двигун, який працює економно, незважаючи на свою потужність, то він може вам давати економну витрату палива, коли коли обставини не вимагають того, щоб ви там десь рвали або їдете спокійно. Ростислав, а скажи, будь ласка, якщо не секрет, скільки вона тобі вийшла по грошах? От ти її приганяв, я так знаю, з Америки напряму. Так. Уже з ремонтом тут. Повністю з постановкою на облік і з заміною коліс на 17. 35 тисяч доларів. 35 тисяч доларів став цей під ключ, так би мовити, і це ти гнав сам. Тобто без націнки вже продавців, які б тут такий апарат би хотіли продати. За допомогою брокера. Вони дорого входять на аукціонах, ці автомобілі? Тоді, коли цю машину виграли, Артеони саме в такій комплектації Cell Premium Airline 23-го року випуску коштували за 15 тисяч доларів на віддачу. Це ставка, да, виходить? Щоб виграти. Кінцева ставка була і 15, і 17 тисяч доларів за автомобілі зі значно меншими пошкодженнями, ніж мала ця. Тобто там одна-дві деталі, і вона вже коштувала. А твоя скільки коштувала на аукціоні? Переможна ставка була 9100, але були досить суттєві пошкодження, як
безпеки, так і по Ну, то- жестянці. Те, що ти зекономив на ставці на аукціоні, ти добрав уже за рахунок ремонту тут в Україні. Виходить. Більше на ремонт потратився вже. Можна сказати і так. Я теж на цю машину розраховував, що можливо вона вийде на фініші 37-38, але досить якісно відпрацював брокер, який, ну, по-перше, ми і перемогли не дешевше, ніж розраховували. По-друге, капот було встановлено Тайвань, що дало суттєву економію. Потім бампер, замість того, щоб купляти повністю в зборі, було лише частину придбано і припаяно. Тільки $2000 На безпеку. обійшлося відновлення всієї безпеки. Ну, от Що ви бачите, в принципі, все закономірно. Хочеш дешеву ціну на аукціоні, буде у тебе потім цікавинки при відновленні. Хочеш менші пошкодження на аукціоні, готов за неї віддати 15-16 тисяч на момент купівлі на аукціоні. Абсолютно задоволений цим авто. Хочу сказати, що воно їде саме так, як я і очікував. Плюс для мене вже трішечки знайомі відчуття, оскільки перед цим я випробував декілька автомобілів, починаючи від Jetta і закінчуючи Passat. Авто для мене зрозуміле, і я вважаю, що співвідношення ціна і те, що ми отримаємо за ці гроші, досить таке, яке мені підходить. Дякую, Ростислав, велике, що ти приїхав, поділився автомобілем, своїми враженнями. Друзі, ну ви бачили реальний відгук не оглядача мене, а вже власника. Тому поїхали далі. Друзі, зараз ми перебуваємо за кермом цього Артеона, і я хочу поділитися з вами своїми враженнями від кермування, своїми почуттями, які в мене виникають за кермом цього автомобіля. Перше, що хочу відмітити, автомобіль дуже комфортний в салоні. Тобто те, що пропонується комплектація Cell Premium Airline, вона дійсно дозволяє відчути певний якийсь лакшері в автомобілі по ходовим якостям. Як я вже казав, у нас автомобіль обладнаний функцією DCC, тобто у нас адаптивні амортизатори. Ми можемо обирати режими кермування: нормальний, комфортний, еко-режим, спортивний або кастом. Тобто вибираєте вже самі, налаштовуєте, як має бути. Під час переходу в спорт режим не міняється робота підвіски, тому вам треба все одно додатково нажимати клавішу мод і обирати там нормал або спорт. Ну, давайте спортик перевіримо. Загалом кермо дуже ергономічне, воно має таку анатомічну, я би сказав, форму. Воно у нас з підігрівом, це немаловажно. Тобто, знову ж таки, ця функція особисто для мене дуже важлива, тому що я полюбляю голими руками взимку тримати кермо, а коли дуже холодно на вулиці, то відповідно відчувається певний дискомфорт. Кермується вона чудово, тобто відгук на кермо дуже гострий. І треба це враховувати, особливо тим, хто, наприклад, після гідропідсилювача керма сідає. Розумієте, що рейка Servotronic, вона дає зовсім інше відчуття. Мені дуже подобається. Я їздив в своєму житті на гідропідсилювачі і на електрорейці. Мені подобається електрорейка, завжди подобалась. На місці крутиться кермо дуже легко, а коли воно потрібно, щоб машина була інформативна, тобто на швидкості, там уже все в повному порядку. Ми зараз їдемо на великому профілі, у нас 17-й діаметр колес. Я сказав у огляді, що власник не витримав лихої долі, перейшов з 20-ок оригінальних, хоча на оригінальних 20-ках дуже гарно виглядає ця тачка. Тому на 17-ках вона комфортна, але зовнішній вигляд в цьому втрачає, на жаль. Тим не менше, я думав, вона буде кермуватися на 17-ках гірше, але дуже гостра і інформативна. Цікаво було б на 20-ках спробувати. По відгуку на педаль акселератора, на газулечку. Ну, в спорт-режимі ще більш-менш, але відчувається, що коробка якби не так зразу там взривається, що ви там десь хочете стрибнути, прижали. Ні, вона якби трішки думає. Я думаю, що цю питання можна пофіксити або якимось прошивкою, налаштуванням
точок перемикання, або щоб вона якось підтримувала оберти на нижчих передачах. Ну, це все робиться. Зараз у нас багато професіоналів, які чіпують двигуни, турбодвигуни вагівські, та ці коробки прошивають, стейджують і тому подібне. Це можна, в принципі, під себе виправити, якщо комусь це заважає. Є така фішка і на NMS, на DSG теж, виходить, якщо ти в драйві їздиш, то воно не зовсім відгукується. Тобто, навіть якщо ти кікдаун даєш, ніфіга, воно типа реве і потім якось так типа їде вроді плавно. А якщо спортик кидаєш, воно одразу. Ми зараз навмисно дочекались вечора, щоб трішки температура спала і трафік зменшився. І тим не менше, от ми їдемо, підсвітка ця Ambient дуже гарно виглядає. Хоча зараз AliExpress дозволяє встановити підсвітку на будь-що і яку хочеш. Вся може бути дискотека будь-яка у вас в автомобілі. Все, що ви побажаєте. І в ніші, і в ручки, і в карти, і десь по торпедо. Тому це не проблема. Але коли воно по заводу зроблено, то це воно приємно. Що хочеться сказати по гальмам? Гальма звичайні, тобто не очікуйте, що тут прям все чудово. Якщо ви звикли агресивно кермувати, світлофора до світлофора робити спортивні старти, то вам треба задуматися, щоб змінити гальми на щось більш продуктивніше, більшого діаметра диск і інші колодочки, там якась кераміка, а може навіть супорта поміняти. Ну це вже треба дивитися, що саме вам не подобається в стоці і що саме ви хочете від гальм після кастома. Тому що для звичайних поїздок гальма норм. А якщо дійсно хочете щось, то ні, там треба міняти. Ну ось, да, те, що власник казав, що цей відгук на педаль газу, він трішки очікуєш від нього, що він буде більш цікавіший. А тут таке відчуття, що ти не впевнений на дорозі, якщо тобі десь треба швиденько, там, при тому, що машина то все-таки довга, треба це також розуміти. Є якась невпевненість, що вона не зможе виконати твоє побажання, те, що ти уявив собі, коли ти натискаєш на цю педаль. В цілому, ну, тачка шикарна. Тобто, от, власник казав, що погляди привертає просто всіх. А у нас ще колір дуже цікавий, Metallic King Red. Це офіційно він по брошурі так називається. За нього ще в Америці доплачували. Загалом, якщо казати за ціни, то згідно брошури офіційної, топовий такий Arteon без додаткових платежів, які там мають на увазі доставка, податки і тому подібне, що не включається в рекламну ціну, то такий Arteon коштував майже $50 тисяч. А самий бідний Arteon на передньому приводі, SE комплектація, але теж в Airline, він, здається, там щось коштує близько 40 тисяч, можливо 40 з копійками. Загалом автомобіль вартий своїх грошей і вартий уваги. Мені сподобався тест-драйв за його кермом. Тобто, хотів би я його, так, хотів би я його за цю вартість, яку за нього просять. Тут питання, тому що є цікавіші альтернативи, на мій погляд. Я розумію, що за цю вартість я би взяв по аудюшки щось цікавіше. Друзі, на цьому все. Я вам дякую за те, що ви дивились цей огляд. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно почути ту інформацію, яку я озвучив в цьому огляді. Дай загалом подивитися на красивий автомобіль. До зустрічі на наступних оглядах і підписуйтесь на наш канал. Всім пока!